Сьогодні Міжнародний день Чорного моря. Цьогоріч у червні, коли росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, його екосистема зазнала надзвичайної катастрофи. В акваторію потрапила величезна кількість прісної води та забрудненої води. Відтоді разом з науковцями правоохоронці документують наслідки цього екоциду. Ну, якраз днями отримали перші висновки. Які вони, як катастрофа вплинула на море і чи здатне воно відновитися, про це далі. В Інституті морської біології кажуть, такої катастрофи Чорне море не знало протягом не те, що століть, а тисячоліть. Греблю Каховської ГЕС росіяни підірвали 6 червня, і науковці відразу ж почали моніторити акваторію та проводити лабораторні дослідження. В низинах Дніпра повінь спричинила розмиття скотомогильників, цвинтарів, звалищ, каналізаційних споруд. За три дні вже потерпала прибережна зона поблизу Одеси. Ми вже 9 червня зафіксували такий показник, як помірна токсичність. А вже 11-го та 13-го, то тобто трошки згодом, коли ця маса ще більш підійшла до Одеської затоки, в районі пляжу Ланжерон, ми вже фіксували гостру летальну токсичність. Причому хочеться наголосити, що це перший випадок реєстрації такого показника у 21-му сторіччі. Протягом трьох місяців у різних куточках акваторії вчені проводили занурювання. За запитом прокуратури документували наслідки злочину. Водолаз-дослідник Олександр Куракін розповідає, під водою одразу ж стало зрозуміло. Найбільше постраждала популяція мідій на дні, камінні та гідроспорудах. Все через прісну воду, яка прийшла з повінню. Адже на відміну від бичків чи креветки, малюски не могли сховатися від неї на глибинах. В цей час у нас був притисний вітер. Тобто цю воду вітер підганяв прямо за хвилеломи на пляжі. І деякий час, десь днів 10, до 2 тижнів вода тут стояла. А мідії, вони пристосовані до того, щоб витримувати опріснення води десь у межах тижня. Плюс до того, це ж було літо, температура була достатньо висока. А це ще одна негативна ознака. Днями прокурори отримали від науковців висновок. Згідно з дослідженням, поблизу Одеського узбережжя загинуло понад 39% мідій. У подальшому цей епізод стане частиною великого кримінального провадження проти Росії. За фактом підриву Каховської греблі, Україна обвинувачує окупантів в екоциді та порушенні правил та звичаїв війни. Встановлено, що загальна кількість мідій, які були знищені в результаті опріснення води, складає майже 105 мільйонів. Відповідно до такс, затверджених Кабінетом міністрів, розрахунок шкоди, завданої довкілля, на сьогоднішній день встановлений більше 357 мільйонів гривень. Крім того, є й довгострокові наслідки. За даними гідробіологів, велика частина забруднюючих речовин осіла у донних відкладеннях моря. Йдеться про різноманітні сполуки азоту та фосфору, які є поживною базою для мікроорганізмів, в тому числі шкідливих. Ця загроза може зберігатися протягом багатьох років. І в будь-який час ось ці поживні речовини, вони зможуть вивільнятися з цих донних відкладень і реалізовуватися у вигляді розмноження або мікроводоростей, або донних мікроорганізмів. І це вже будуть бактерії, наприклад. І, зокрема, це можуть бути санітарно небезпечні бактерії, кишкова паличка, там, або інші якісь. І це не кажучи про те, що внаслідок Каховської трагедії під загрозою повного зникнення опинилися близько півсотні видів гідробіонтів, які живуть суто у лиманах північно-західного Причорномор'я. Дослідити їхню долю вчені поки не можуть, тому що на цих територіях або тривають бойові дії, або вони тимчасово окуповані. Тож остаточну картину науковці побачать лише після звільнення півдня країни від російських загарбників. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.